Согласно рішенню Кабінету міністрів і нашого Священного Синода Української Православної Церкви, у нас на сьогоднішній день по правилам карантину розрешається в храмі перебування не більше 10 чоловік, а на території церковної люди стоять друг від друга 1,5-2 метри друг від друга, для того, щоб ні в якому випадку не нарушати карантин, тому що ми дуже послушні громадяни і нашого государства, і так вже, як було определено міністерством і нашим священним синодом, о том, що нужно обязательно соблюдати ці всі правила. Надіємося на те, що Господь управить так, що і на дальнейшее, опять же, люди будуть иметь возможность приходить, пускай не в храм, но хотя бы на территорию храма. У нас здесь стоят усилители, где служба совершается в храме, а люди стоят на улице и слышат эту службу. Сейчас мы с вами стоим на территории и вот видим ромашечки. Вот эти ромашечки, они стоят друг от друга на расстоянии 2 метра. Мы будем просить о том, чтобы и полиция наша помогла нам, и также, чтобы люди, имея понятие о том, что все-таки идет карантин, если будет у нас освящение вербы и освящение пасок, каждый человек будет стоять именно на этой ромашечке, то есть не на таком расстоянии, которое разрешается сегодня в течение карантина. Также хотелось бы попросить всех наших жителей города Южного. Мы видим, что сегодня Господь милостив к нашему городу. У нас только 2 случая заболевания, и то это как бы случайно из командировки приехал человек и заболел. Сейчас пока у нас заболеваний нету. У нас совершается постоянная молитва в нашем храме, крестный ход. И люди дома также молятся. Постоянно у нас молитва по соглашению. В 9 и в 10 часов вечера читается молитва о том, чтобы Господь избавил нас от этого испытания, от этой страшной беды, которая во всем мире есть. И я думаю, что и на дальнейшее. Люди, я хотел бы обратиться к нашим жителям с тем, чтобы люди исполняли все, что предписывается карантином. Сейчас понедельник, мы знаем, что все должны быть обязательно в масках. Также, чтобы почаще бывали дома, но и дома можно молиться. Вот мы призываем к тому, что пускай будет эта домашняя молитва, но понятно, что люди уже привыкли освящать вербу, освящать Пасху. Без этого никто не сядет за стол, если не освященная Пасха. Я думаю, что вот такой порядок будет соблюдаться и дальше. То есть каждый раз мы можем запустить, здесь у нас 45 ромашечек. То есть 45 человек будет заходить при входе и выходить на тот вход после освящения сразу. То есть будет и освященная пасочка в людей, и мы все-таки будем соблюдать те правила, которые предписывают. Мы тоже приобрели маски, нам добродетель один пожертвовал маски, и вот кто приходит без масок, мы даем, просто даем их, потому что сегодня не каждый пенсионер может купить себе эту маску, позволить, их, во-первых, мало и нету, вот, поэтому если мы видим, что на территории кто-то стоит без маски, нас выходят пономари и раздают. Что касается причастия, опять же, там уже и нас прописано в карантине о том, что каждый человек, причастившийся, ему дается отдельно салфеточка. Пономари стоят в одноразовых перчаточках, дается одноразовый стаканчик, который тут же его утилизируем, мы сжигаем, печечка у нас специально для этого есть. Помазание тоже происходит ушечными палочками, каждого индивидуально. Помазавши, кидаем кулечек, потом тут же после службы сразу сжигается это, для того, чтобы никто даже и не подумал о том, что где-то как-то нас можно зародиться. Ну, еще хочу, пользуясь возможностью, попросить людей, и, конечно, молиться обязательно всем надо. Вот сейчас надо прийти в такое состояние, что это беда. Это не просто так, знаете, что вот это пройдет, моя хата с края, я ничего не знаю, это не может быть у нас. Это мы должны помнить, что эта беда пришла в наш дом. А наш дом – это вот вся вселенная, которая сегодня заболевшая. Поэтому очень большая просьба. Пожалуйста, молитесь все, просите Бога прощения, и Господь избавит нас от этого недуга. Дорогі рідні, наші парафіяни, наші міщани нашого міста, звичайно, ми всі це зрозуміли із телебачення, із Фейсбуку, що щось не то є у світі. Ми чуємо багато смертей, ми бачимо багато захворюваності, ми бачимо, що змінився тип служіння і в наших православних храмах, і в храмах усіх конфесій, напевно, і в Україні, і в світі. Чому саме? Тому що ми так само всі люди, маємо всі родини, переживаємо не тільки за себе самих, але за наших і дітей духовних.
Тому то ми, живучи у державі, живучи у світі, так само обізнані тим, що є і твориться, так само ми переживаємо за кожну нашу духовну дитину і так само дотримуємося правил, які прийняті у державі, Верховній Раді, в міністерстві, як заборонено не збиратися більше 10, ми так само і не збираємося, не збираємо вірних своїх. Легонько пояснюємо, щоб люди якось більше 10 не збиралися на служби, а якщо збираються, то стараємося виходити, замінювати один одного у церкві, але служби собором нашої церкви, Православної церкви України, не відмінялося, і ми завжди всі богослужбові, пісні служби, які проводяться серед тижня, і в недільні святкові служби, ми всіх дотримуємось. Определено, як такі, знаєте, вже поступають з нашого верховного керівництва, тому що вже пройшов котре третій за постовий час синод нашої церкви, і прийнято те, щоб дотримуватися все ж таки карантину, не порушуючи його, але втім уділяти духовних ласк дітям, всім дітям Христової Церкви. І, наприклад, на вербну неділю так само ми запрошуємо старших не виходити з дому, але молоде покоління, щоб не робити таких великих згуртувань, але щоб вони могли прийти собі по один, по два і посвятити вербу. Ну і так само, я думаю, що і на Пасху таких конкретних ще вказівок не було, але я думаю, що поодиночні такі один, два, три, п'ять людей будуть підходити, священик буде святити, щоб кожен міг з'їсти і порадіти, можливо, не бувши на повній службі, так як кожного року, але що міг спожити благословену і освячену Пасху, крашенку, і так само у свою родину міг принести ту свічку запалену, запалити, помолившись разом. Будемо святити, але, я кажу, територія велика, можемо розійтися, вмістима, так що запрошуємо всіх в мудрості, в силі, перебороти, кажуть, це все і не впадати у духу. Правила майже такі самі, як тобто те, що нам рекомендує Кабінет міністрів, рекомендує нам держава, тобто ми маємо дотримуватися всіх правил, тобто і індивідуального захисту, і поведінки, і збереження дистанцій. А храми не будуть зачинені, тобто, просто що не буде можливості такої великої кількості одночасно людей приймати участь у службі. Дотепер було до 10 осіб, тобто разом зі священником, а тепер з понеділка, я ще чесно кажу, я ще не до кінця розібрався, як воно має бути, але я думаю, що протягом тижня воно якось буде якісь додаткові для нас роз'яснення, скільки людей може бути одночасно в храмі. Я думаю, що на свята ми просто, тобто храм буде відкритий, тобто для приватної молитви завжди є час, просто щоб не було більше, дотепер було не більше 10 людей. Думаю, що в нашому храмі ми організуємо наші служби так, щоб якомога більше людей могли прийти в різний час. Тобто священники будуть на місці, а люди, тобто ми зробимо відповідно графік, через який проміжок часу можна приходити, тобто, щоб навіть попередньо зробити запис через наші групи, які ми створили в спільноті, тобто, що ми постійно підтримуємо зараз зв'язок через інтернет, і тому ми просто зробимо відповідно графік, хто коли прийде на освячення Пасхи. Thank you.
Дякую.